Поліція розслідує причини вибуху у Миколаївській багатоповерхівці. Трагедія сталася вчора, в день, поки відомо про трьох загиблих. Рятувальники досі розчищають завали, там точно одна жива жінка. У лікарні четверо дорослих та 10-місячна дитина. Вщент зруйновано 18 квартир. Першу ніч постраждалі провели у готелі та у родичів. Поки що основна версія правоохоронців – вибух спричинив самогубець. Репортаж Олени Горячевої. Вибух у Миколаївській багатоповерхівці влаштував самогубець, поки це головна версія правоохоронців. Відомо, що напередодні мешканець останнього поверху посварився з жінкою та розіслав родичам електронні листи про намір покінчити з життям. І швидше за все, саме він відкрив газ, що й спричинило трагедію. Однією з основних версій вчинення цього злочину є те, що особа на ґрунті певних своїх психічних розладів та неприємностей, які мали місце в особистому житті, покінчила життя самогубством таким загальненезпечним способом, який потягнув тяжкі наслідки і загибель осіб. Поки відомо про трьох загиблих, у лікарні з травмами та отруєнням чадом четверо дорослих та 10-місячна дитина. У руїнах під ранок рятувальники почули голос жінки, яку й намагаються нині дістати. Вибухова хвиля вщент знищила 18 квартир. Понад 100 людей залишилися без даху над головою. Постраждалі кажуть, інформації про подальші дії обмаль. Декому дозволили повернутися в понівечені оселі та забрати документи. Вікторія жила на 9-му поверсі злощасного під'їзду. Щаслива, що на момент трагедії не була вдома. Слава Богу, всі живі, здорові. Это самое главное. Еще ничего никто не пообещал. Все посвятились и уехали. И как жильем, и как материально, пока ничего не сказали. Полностью везде на всех пролетах окна выбиты, кругом вода. Люди побросали квартиры, двери везде открыты. Ну, в общем, хаос полный. Наверное, переедем к бабушке на дачу. Пока других варіантів у нас нет. Тих, хто не поїхав до родичів, розмістили в готелі. Гроші на одяг та їжу для постраждалих збирає обласне та районне управління соцзахисту. Ми відкрили на рахунок фонду допомоги малозабезпеченим. Будуть перераховуватися кошти жителів міста Миколаєва і області. Ми на своєму сайті сьогодні розмістили номер рахунку. Разом з миколаївськими рятувальниками на місці трагедії працюють їхні київські колеги. Залучили і кінологів. Нині обережно розбирають небезпечні бетонні. Шести чоловік, доля невідома, чи вони тут знаходяться, чи вони поза межами, але поки інформації про них нема. За словами рятувальників, завали розберуть до останнього камінчика. Відомо, що із резервного фонду Кабміну виділили 2 мільйони гривень для ліквідації наслідків трагедії і 300 тисяч гривень з резервного фонду міського бюджету. Олена Гарячева, Олексій Уманський, «Факти ICTV».